Садочка у селі ніколи і не було, а дошкільнят із року в рік все більшає. Про це нам розповів кулачківський голова Олексій Лук'янюк. Він каже, що фінансування для відкриття садка надає сільська рада. Долучилася до цього і депутат обласної ради Орися Книшук. Допомагає також і район. Фінансування більшість зберемо сільської ради. Це залучаємо багато підприємців, щоб на нашій території працювали, бо вони платять великі податки. Я рахую, що їм можна давати для різних фірм, які багато найманої праці і багато податку платять. Як вони платять 800 тисяч мільйон у рік податків, то можеш землю їм там по гектару під фірми безплатно давати. Не треба з них нічого требувати, бо вони в будь-який час допомагаються. Орися Книшук змогла допомогти дитячому садочку коштами. Виділила на його ремонт понад 70 тисяч гривень. Каже, що й надалі опікуватиметься установою. Найближчим часом подарує холодильник та іграшки для дітлашні. Це є ініціатива директора школи, ініціатива сільського голови. І оте бажання зробити цей садочок не могло лишити нікого байдужим. Тому ця школа – це є один з перших об'єктів, які я як депутат обласної ради щось помогла трошечки. Тому дуже приємно працювати і з Ольгою Миколаївною, і з Тетяною Іванівною, і з Олексієм Михайловичем. Ну, взагалі, Кулашківці і Хом'яківка – це два таких села, де люди досить такі доброзичливі, активні, і не помогти їм це просто неможливо. Директор школи Ольга Лисюк каже, що її установа історична. Тут зберегли ще старе дяківське приміщення, з якого все і почалося. Ремонту заклад не потребує, бо колектив активно займається відновленням самотужки. А ідею з відкриттям садочка сприйняли всі натхненно. Мені дуже хочеться, щоб у нашому селі наші дітки ходили у навчально-виховний комплекс і починали свої перші кроки з дитячого садочка. Тому що виховання у сім'ї – це одне, на вулиці – це друге, а в школі – це третє. І ми, якби вихователі, вчителі, і я як керівник цього дуже хочу. Так що вже 1 вересня півсотні малят відвідуватимуть дошкільну установу. Тут для них все буде облаштовано. Із Кулачківців, що на Снятинщині, Богдан Малецький, Сергій Олексєєв, телерадіокомпанія «Раї».